Мої вітання. Це телепередача «Економічний інтерес». Не перемикайте телеприймачі, і ви дізнаєтеся про те, як не сплачувати зайві податки. Слід у цьому плані бути уважнішими тим, хто отримав кредит для придбання або будівництва житла, чи планує це зробити. А також людям, які самостійно дбають про своє пенсійне майбутнє через недержавні фонди, тим, хто страхує життя. Це неповний перелік, кажуть у податковій, і додають. Безумовно, рекорд популярності за отриманням податкової знижки на навчання. Процес декларування доходів громадян не пов'язаний лише з обов'язковою подачою декларації. Це само собою, але ще є та категорія громадян, яка має право подати декларацію з метою отримання податкової знижки. Якщо пам'ятаєте, ще 2 роки назад вона називалася податковий кредит. Якщо ми говоримо про обов'язкове декларування, то декларація подається в строки до 1 травня. Якщо ми говоримо про податкову знижку, тут не обмежений термін. Протягом усього поточного року громадяни можуть скористатися таким правом. Рівнянка Анна Гапанюк до наступної зими не чекає. Студентка знає, якщо не оформить документи за минулий рік у 2013-му, то втратить цей шанс назавжди. А не хотілося б. Щороку її батьки викладають кругленьку суму – 12 тисяч гривень за навчання у місцевому виші на спеціальності, яка користується попитом. І третій рік поспіль держава повертає її як мінімум по 1500 гривень на рік. Гроші зайвими не бувають, каже студентка, тому вона на зубок знає, які документи потрібно подати до податкової інспекції за місцем проживання, аби не упустити вигоду. Навчання є дорогим, і тому якби я з радістю користуюся такою, якби таким бонусом від країни нашої, це як податкова знижка. Для цього потрібно прийти, значить, в міські органи. Податкові органи, значить, подати пакет документів, це паспорт, номер платника податку, договір з навчальним закладом і квитанції про сплату. І після цього подати декларацію подати ту декларацію. Ну і десь кошти пройдуть приблизно через 2 місяці. Ну я так думаю собі, так як я вже користуюсь цим 3 роки поспіль. Ну і взагалі в наступному році якби також знову хочу скористатися послугою саме цим правом на податкову знижку, але уже в електронному вигляді. Донька волинянки Інни Прохор 5-й рік навчається в одному із столичних вишів. І уже в 5-те пані Інна подає документи на отримання права скористатись податковою знижкою. Каже, задоволена, адже сума відшкодування суттєва для сімейного бюджету, а із оформленням документів та отриманням коштів жодного разу не виникало проблем. Жінка працює у школі, а це означає, що має стабільну роботу і регулярно сплачує податок на доходи фізичних осіб, частину якого і компенсує їй держава. Та й із реєстрацією за місцем проживання усе гаразд. Податковою знижкою можуть скористатися лише резиденти при наявності реєстраційного номеру облікової картки, а також особи, які через свої релігійні переконання відмовилися від реєстраційного номеру облікової картки, але вчасно звернулися до податкового органу і мають відмітку у паспорті. Податкова знижка нараховується тільки на заробітну плату, отримано протягом минулого року, 2012-го. Не можуть скористатися правом на податкову знижку суб'єкти підприємницької діяльності, а також особи, які займаються незалежною професійною діяльністю. Як же вирахувати, скільки коштів поверне держава? Якщо, приміром, у 2012 році ви отримали 40 тисяч гривень зарплати і сплатили з неї податки, а навчання доньки, сина чи власне обійшлося у 12 тисяч, то маєте шанс отримати різницю в оподаткуванні. Від загального нарахування віднімаємо єдиний соціальний внесок, податкову соціальну пільгу і витрати в 2012 році, множимо це на 15%. І ця сума, що получиться, від ПДФО віднімаємо цю суму, що получиться. Це будуть кошти до повернення. Про які ж суми йдеться? Чи можемо розраховувати, що усе зароблене або й більше податківці приймуть до уваги, відшкодовуючи надміру сплачене? Виникає таке поняття, як гранична сума тих витрат, які можна саме віднести, наприклад, до податкової знижки. Ця сума визначається як розмір прожиткового мінімуму, встановленого для працездатної особи на 1 січня звітного року, помножений на 1,4 і, відповідно, округлений до найближчих 10 гривень. 77% рівнян, які у минулому році декларували свої доходи для того, щоб отримати податкову пільгу, витратилися на платне навчання. Податковою знижкою можуть скористатись
ті громадяни, які робили відрахування до благодійні внески або, можливо, якісь там давали якесь майно благодійним організаціям і організаціям, які є неприбуткові і зареєстровані відповідно до діючого порядку. Такою податковою знижкою можуть скористатись громадяни тільки у випадку, якщо вона не буде перевищувати 4 сума таких внесків, які вони робили на благодійні ці установи, не перевищує 4% від загального річного доходу громадянина. Якщо громадянин користується правом іпотечного кредитування, він сплачує відсотки в банк, він може таку суму витрат поставити так само собі на податкову знижку, заповнити декларацію і скористатись цим правом. Майже 6 тисяч жителів Рівненщини отримали у минулому році без малого 5 мільйонів гривень відшкодованого податку на доходи фізичних осіб. Із них 2 тисячі – рівняни, на рахунки яких податківцями перераховано 2 мільйони гривень. Однак, кажуть ті, хто нараховує людям знижки, готові повертати й більше. Їх відомство переформатовується із фіскального органу в сервісний центр. Тут можна дізнатися про свої права, до того ж безкоштовно. І ніяких негативних наслідків така консультація не матиме. Натомість віднедавна рівнянин Михайло, хоча й розуміє, що втрачає частину і без того невеликого сімейного бюджету, до податківців за порадами не звертався. Молодий чоловік придбав квартиру на вторинному ринку, ретельно сплачує відсотки банку, але оформити позику довелося на свояка. Власного сімейного бюджету не вистачило для того, щоб зробити все законно і не втрачати кошти. Між квартирою і податковою знижкою молода родина вибрала перше. Незначні заробітки молоді не сприяють участі у різних житлових програмах. Найактивніше населення брало валютні іпотечні кредити у 2007-2008 роках, коли долар був відносно дешевий і багато років коштував до 5 гривень. Коли говорити про Рівненщину і про суми, які видавалися, це мільярдні, коли рахувати у гривні, ну і сотні тисяч, коли рахувати в доларах. На 1 січня 2009 року, ну будемо говорити, на початок першої кризи економічної загальносвітової, населенню нашої області було видано понад 2 мільярди таких кредитів в перерахунку на гривні, безумовно. Це було більше 260 мільйонів доларів. У 2009-2010 молоді люди стали відмовлятися від банківських кредитів. Ті, хто взяв їх раніше, особливо в іноземній валюті, мали проблеми із погашенням заборгованості. Протягом останніх 2 років, кажуть у Нацбанку, ситуація поступово стала налагоджуватися. Іпотечне кредитування нині гривневе, а українська валюта – стабільна. Коли в 2010 році населенню області було видано кредитів інвестиційних на 25 мільйонів гривень, то вже в 2011 році понад 40. Тобто за 2011 рік приріст суттєвий. І в 2012 році видано ще більше, майже 45 мільйонів гривень. Але слід сказати таке, що в минулому році почали впроваджувати програму уряду «Доступне житло». І ну, з приємністю хочу сказати, що і банки регіону відгукнулись на це з розумінням. 23 мешканці Рівненщини отримали кредит на придбання цього житла. Державні програми житлового будівництва плюс вигоди самих забудовників здатні зрушити з мертвої точки будівельну галузь, по якій відчутно вдарила криза. Замороження новобудови потроху почали доводити до пуття. Хочу, до речі, сказати, що за моєю спиною, якщо дивитися на пам'ятник Марії Несвітській, з правого боку знаходиться красивий будинок, який кілька років тому назад був збудований саме за програмою державної пільгової молодіжних кредитів завдяки міського бюджету і державного, 50 на 50. І 26 сімей молодих отримали тут житло в центрі міста. Квадратний метр, між іншим, тоді був для молодої сім'ї, обійшовся 2400. Нині у державі діє 3 програми, за допомогою яких населення може вирішити житлові проблеми, розповідає забудовник. Кожна з них має свої особливості. Перша програма діє більше 10 років, це програма забезпечення
молодих сімей, одиноких молодих громадян з житлом шляхом надання державних пільгових кредитів. Це окрема постанова Кабінету міністрів. Дія цієї програми недавно була продовжена ще на 5 років до 2017 року. Молода сім'я чи одинока людина, яка перебуває на квартирному обліку, може отримати від держави державний пільговий кредит. Він дається терміном на 30 років і передбачає додаткові пільги на дітей. 4 роки працює друга державна програма, в народі її називають програма 70/30. Вона працює для всіх верств населення, незалежно від віку. Також вимога держави, що сім'я повинна перебувати на квартирному обліку чи одинока людина. І третя програма, яка запрацювала в минулому році по ініціативі президента, це будівництво доступного житла шляхом здешевлення іпотечних кредитів. Сім'я бере кредит терміну на 15 років, під 16% річних у гривнях, відсотки ці незмінні, а держава 13% компенсує. Тобто реально сім'я сплачує лише тільки 3%. В цьому році цією програмою може скористатися не менше 14-15 тисяч громадян. На жаль, лише 10-та частина тих рівнян, які отримали податкові знижки за підсумками минулого року, витратили звітні гривні на придбання житла. Цей сегмент, кажуть податківці, буде зростати разом із збільшенням заможності українців. До речі, є й перспективний перелік витрат, які держава теж готова підтримати, відшкодовуючи частину сплачених податків. Зауважу, що саме коли робляться відрахування на довгострокове страхування або на державні непенсійні фонди робляться відрахування, в такому випадку може скористатися таким правом як сам платник податку, так і член сім'ї першого ступеня споріднення. Але тут треба зважати на те, що сам громадянин має право скористатися таким правом у розмірі таких витрат не більше як 1500 гривень за минулий рік, а якщо це страхування або витрати на державне пенсійне страхування члена сім'ї першого ступеня споріднення, там ця сума сягає 50% від 1500 гривень. Крім того, ще є така категорія громадян, яка користується податковою знижкою, як ті, хто усиновлює дитину. Відповідно, ті затрати, які були понесені в зв'язку з усиновленням, мають так само право бути віднесені до податкової знижки. Також ті громадяни, які здійснювали витрати на репродуктивні технології. Нова знижка, яка з'явилася з минулого року, це для тих громадян, які переобладнують транспортний засіб на біопаливо. Ще є право отримання податкової знижки на медичне витрати на медичне обслуговування, але на сьогодні це право не діє, тому що згідно норм податкового кодексу воно запрацює з того часу, коли буде в нас введено в дію закон про обов'язкове медичне страхування. А загалом детальніше про власні пільги можна дізнатися в податкових службах. А про те, як зекономити час і нерви, аби не вистоювати у чергах, декларуючи доходи чи звітуючись, а також про інші новації, такі, приміром, як електронна касова стрічка, у нашій наступній передачі рівно через тиждень. Це був «Економічний інтерес» і я, журналіст Галина Шепель. Побачимось!